У 28-й школі діти навіть під час канікул все одно приходять на навчання, але на позашкільне. На вулиці секція футболу. У нас проходять консультації от в самій школі по різним урокам, а от на полі у нас тренування. Б'ю поворотом, бігаю, набиваю. Поруч баскетбольний майданчик, тільки вчиться влучати у кільце п'ятикласниця Влада. Цікаво забрасувати м'ячик в сітку. Школярам пропонують 5 напрямків позашкільної діяльності, які налічують понад 200 гуртків і секцій. Тому усі наші кружки допомагають розкрити таланти наших дітей, бо кожна дитина талановита – це є гасло нашої школи. У спортзалі художня гімнастика та заняття з черлідингу. Останні запровадили нещодавно, але тренерка розповідає, група охочих набралася одразу. Займаємося в канікули теж, тому що це дуже важливо, не переривати тренувальний процес, і дівчатки стараються ходити, час таке ж, тому що у нас режим. Потренувалися можна і поїсти. На трудовому навчанні вчать ліпити вареники. Ми на канікулах вирішили собі приготувати пісну страву – вареники. І дівчатка ось зі мною разом ліплять вареники. І про мистецтво. Тут пишуть картини та запрошують на виставку художніх робіт. Дар'я свою намалювала за кілька уроків. Тут я намалювала ляльку-мотанку. Лялька-мотанка – це оберіг, яким діти грались у старі часи. Акторську вправність відточує Гліб. Сьогодні він у ролі шаленого капелюшника. Кстати, о времени. Какое сегодня число? 25-е. Отстають на 2 дні. Я ж говорив, нельзя було смазувати їх сливочним маслом. Але у списку хлопця зіграних персонажів чимало. Ну, за 9 років так немало, можна сказати. І Карл в «Снежній королеві», навіть домовина Кузя на дитячому тренінгу. Дід Мороз один раз був, так. Да. Позашкільна освіта, переконані вчителі, не лише можливість розважитися під час канікул, а ще й цілком реальна спроба обрати майбутню професію. Саме тому пропонують такий широкий вибір. Оля Василець, Андрій Сергієв, новини 9 каналу.